Якщо звучить оркестр, то буде свято. Всіх надихає музика завзята. Фанфари, гімни і ліричний вальс ніколи не відправляться в запас. Якби сформувати зведений духовий оркестр з випускників училища всіх часів, було б досить важко уявити собі, яке б це було грандіозне видовище. Спливають роки, змінюється репертуар оркестру. Незмінною константою залишається тільки одне – підтягнута, з іронічною посмішкою щира та відкрита постать керівника оркестру училища Гриценка Володимира Павловича. Яке об'єднує всіх. Це організатор культурно-дозвільної діяльності. І я сьогодні теж по нашій невеличкій анкеті хочу констатувати той факт, що вона дійсно допомогла вам в житті. Серед присутніх сьогодні не тільки керівники колективів і виконавці, а й бізнесмени, менеджери, директори будинків культури, методисти. Ми дуже всіх раді вас сьогодні бачити. І дозвольте мені від всіх викладачів привітати вас в стінах рідного училища і ще раз нагадати, що ми раді в кожній маленькій звісточці по вас. Ми щиро радіємо вашим досягненням. Бажаємо вам здійснення всіх ваших планів. От сесії до сесії живуть студенти весело. Святой, неунывающий народ. От сесії до сесії живуть студенти весело. А сессия всего два раза в год. Не новые эти строчки. Одно я помню точно, как мы такие юные тогда пришли сюда. Летит за летом лето, но годы в культпросвете наш курс не позабудет никогда. Два с половиной года искусство для народа нас обучали грамотно нести. А с нашей классной мамой, красивой, доброй самой, нам больше не могло и повести. Мы были хохотушки, и с ней почти подружки. Делили мы секреты и мудрые советы. Учила Марья Ивановна наматывать на ус. Благодаря терпению, таланту педагога, у нас был самый дружный из всех народных курс. Студентов на картошку теперь уже не возят. А мы от тех поездок все были без ума. Так весело и дружно работали в колхозе и пополняли родины тогдашней закрома. Как представитель курса, сегодня поделюсь я, как жизнь моя сложилась. Я тоже педагог, не стала музыкантом, но все свои таланты дарю саду детишкам уже не первый год. Для них я капитошка, цыганка, бабка-ёшка. А если очень надо, я новогодний дед. Считаю и рисую, пою или танцую, и вспоминаю с нежностью любимый культпросвет. Я вам желаю счастья, терпения и участия. И знаю, сколько лет не промелькнет. От сессии до сессии живут студенты весело, а сессия всего два раза в год. Спасибо за внимание. Від спеціалізації «Академічний спів» присутніх вітає студентка третього курсу Євтушенко Наталія. Іди поклич мене, поклич, кохання, як комари сині, буває тільки в Україні, така духмяна світла ніч, буває тільки.
не меншою популярністю в училищі користувався юнак, який завзято та натхненно виспівував про Свєтку Соколову та її день народження. Але закохався юнак та одружився не на примарній Свєці, а на своїй однокурсниці. Кохана подарувала йому сина і доньку, які теж пов'язали свою долю з лукімівським сузір'ям. Олена Йосипівна, просимо вас до слова. Добрий день всім. Я дуже рада всіх вас бачити. Учениця з мене була така собі ніяковенька, але мені дуже було важко навчатися музикальній грамоті, тому що я була без музикальної підготовки. І коли я навчалася в училищі, думаю, господі, коли це все закінчиться, скоріше мені отсюди вийти, я ніколи сюди більше не прийду. Ну, заріклася, напевно. Я тут зустріла своє кохання, воно стоїть десь там за толпою, закопалося. Ну і все, що в мене гарне вийшло, так це мої діти. І коли постав вибір перед тим, як куди поступати моїм дітям після закінчення 9 класу, то в мене просто не було навіть і других намеків про якийсь там другий навчальний заклад, тому що я знала, що треба йти в училище культури. Династія моя ще почалася з моєї двоюродної сестри, яка закінчила у 86-му році училище культури. Вона навчалася на хореографічному відділі «Однолько Свєта» або «Набок Свєта». Вона теж вийшла за студента цього училища. Вони виїхали в Журавку, працюють там за направленням і до цих пір. І буквально позавчора я з нею розмовляла по телефону, то вона передавала всім велике вітання. Хочу вам побажати всім, і вчителям, і випускникам, щастя, здоров'я, гарного настрою, вчителям терпіння, щоб ви випустили багато-багато спеціалістів, гарних і чудових. І чекайте, внуки будуть теж тут навчатися. Дякую. Випускників різних років вітає голова предметно-циклової комісії хореографічних дисциплін Барадуліна Людмила Омельянівна. Добрий день, шановні наші випускники. Ви сьогодні приїхали до нас, як до себе в рідний дім. І дійсно це ваш рідний дім, дім юності, дім навчання. І сьогодні особливо мені приємно те, що у нас знаходиться на цім сонячнім Божим дні, благодатнім дні. Воно і природа вітає вас, і ми всі викладачі вітаємо, і батьки, і декілька вже поколінь, які навчаються у нас. На відділі вивчилося понад 400 випускників. І це дуже велика армія випускників-хореографів. Нехай на сьогоднішній день у вас склалося різне життя. У кого творче, у кого, і дивлюся отут по анкетах, хто медик. Навчилися різним життєвим професіям, потрібним нашому суспільству. Але більшість з вас все ж таки зберігає в серці те, що дали вам тут викладачі. І мені дуже приємно те, що у вас є вогник творчості в будь-якій професії. Ми будемо довго з вами зустрічатися, я на це сподіваюся. Шановні друзі, так можна назвати, ми настільки щасливі. Я хочу від курсу 3 Г сьогодні на зустріч 25 років тому, як ми закінчили училище. 3 Г курс. Ви знаєте, дуже зворушені. Особливо, коли бачиш Людмилу Омельянівну, розумієш, що оте відлюк часу 25 років він не змінив. Ні її, ні ці стіни. Тому, Людмила Омельянівна, оцей годинник від нашого курсу, ми його назвали барометром щастя. Ми щасливі тим, що ви були нашим педагогом. Микола Васильович Марченко, ну і нас чує десь також. Ой, Микола Володимирович, я вибачаюсь, дуже хвилююсь. То ми хочемо цей барометр щастя, щоб ми приїжджали до вас не раз, і він не змінював ні вас, ні нас. Ми дуже щасливі, дякуємо вам. Добрий день, дорогі друзі, гості, преподаватели. Позвольте от имени нашей группы и всего хореографического отдела поздравить вас с праздником, с этой замечательной встречей. И позвольте зачитать эти стихи, которые мы посвящаем вам. Настал наш общий день, родные педагоги. Родные стены всех нас собрали. Для всех учащихся вы люди, полубоги. Для всех студентов вы почти мессии. Багаж тех знаний, что в себе несете,
мы семьей основание пирамид. Наум гранит, что вы преподаете, любые двери в жизни отворит. Вы ходите легендами живыми среди студенчества, все, как один гуру. Но ведь и вы студентами когда-то были, не будем вспоминать, в каком году. Учитель танцев, как-то не звучит. Вот хореограф – это высший класс. Но как бы должность ваша ни звалась, боготворить всегда мы будем вас. За то, что нам доступны Гран-Батман, и Рон-де-Жан-Портер, и Пор-де-Бра. За то, что нашу группу вывели. Здоровья вам на долгие года. Спасибо вам, учителя, за доброту, тепло, сердечность. Над нами вы с душой корпя являли только человечность. За все спасибо, педагоги, за каждый день. Поклон вам шлем за то, что не были к нам строги. Мы этот стих душевный шлем. Спасибо вам большое за все. Дуже приємно вас сьогодні всіх тут бачити. І хочеться мені, щоб ця традиція у нас була завжди, щоб ми на наступний рік теж з'їхалися і обов'язково зустрілися. І давайте згадаємо добрим словом тих, хто пішов в життя. Наших викладачів, нашого директора училища Вороненка Василя Степановича. Згадаємо всіх викладачів і всіх наших уже однокурсників, яких сьогодні немає поруч з нами.